Історична подія для кримських татар та крок у розвитку юридичної мови. Про це заявив голова Кримсько-татарського ресурсного центру Ескендер Барієв, презентуючи Конвенцію захисту прав людини кримсько-татарською. Це перший в історії переклад документу мовою корінного народу України. Ця угода підписана між учасниками Ради Європи та закріплює основні права та свободи. Нині вона офіційно перекладена 40 мовами. До усіх інституцій Ради Європи уже спрямовано кримсько-татарський переклад. Ескендер Барієв сподівається, що текст розмістять на усіх офіційних ресурсах Ради Європи. Это даст, во-первых, субъектность крымско-татарскому языку, субъектность крымско-татарскому народу. Во-вторых, как я уже отмечал, очень важно, чтобы сам крымско-татарский народ мог развивать свой юридический язык и, соответственно, знакомиться и изучать международные правовые документы для защиты своих прав, как индивидуальных, так и своих коллективных прав. Нова хартія стратегічного партнерства закріпить підтримку з боку США на десятиріччя. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба у Вашингтоні. Разом з американським колегою, державним секретарем Ентоні Блінкеном, засідає Міжнародна комісія стратегічного партнерства. На порядку денному протидія російській агресії. Документ закріплює партнерство Сполучених Штатів та України щонайменше на наступне десятиріччя, зауважив Дмитро Кулеба. Принципово важливо було зафіксувати в частині якраз протидії російській агресії. Тобто це вже буде говорить про, коли ви побачите цей текст і цю частину присвячену російській агресії, ось ця хартія, вона зацементує американську політику на роки вперед і повністю зніме будь-які занепокоєння або підстави говорити про зраду. Тому що підтримка Сполучених Штатів залишиться абсолютно непорушною. Хартія запустить роботу державних апаратів двох країн в інтересах безпеки США та України. Крім засідання комісії, українська делегація матиме зустрічі у Пентагоні, Раді нацбезпеки Сполучених Штатів та з експертними колами. Міністр Кулеба заспокоїв, що США та Україна не мають розбіжностей щодо скупчення російських військ біля українських кордонів. У нас зі Сполученими Штатами повне взаєморозуміння в питанні безпекових оцінок. Вздовж українського кордону, на Донбасі, в Криму, в Білорусі. Це все сформовані точки напруження. І вони в будь-який момент можуть бути активовані. Наша задача – робити все для того, щоб вони не були активовані. А якщо це, не дай Бог, ставитися, то задача дипломатів буде максимально мобілізувати підтримку світу. Міждержавна комісія стратегічного партнерства України та США була створена ще у 2008 році. Це означає постійний діалог, спільні зустрічі та спільне бачення. Утім, за часів Дональда Трампа ініціатива була забута. Реанімувати партнерство домовилися під час візиту президента України Володимира Зеленського до Вашингтона у вересні. Зрадив Україні, а затриманий самими ж окупантами. В Ялті схопили колишнього мера Сімеїза Юрія Ломенка, який після окупації Криму став депутатом окупаційної Ялтинської міськради. Самі ж окупанти звинуватили його у державній зраді. У ФСБ заявили, що Ломенко у 2017-18 роках збирав російські державні таємниці за вказівкою українських спецслужб. У той момент він нібито заснував та очолив кримську громадську організацію «Українці Криму», а ліквідував її цьогоріч у жовтні. Утім, окупаційний Ялтинський міський суд вже заарештував Ломенка на 2 місяці. Відомо, що до російської окупації Юрій Ломенко був секретарем Сімеїзької селищної ради. Після убивства мера Сімеїза Олександра Костенка у лютому 2013 року Ломенко переміг на виборах нового селищного голови від партії регіонів. У 2019 році Юрій Ломенко став депутатом окупаційної Ялтинської міської ради від партії «Єдина Росія». Якби окупанти захотіли, вони б зупинили будівництво на території сараю Калга-Султан, але вони лише замилюють очі. Про це заявив делегат Курултаю Едем Дудаков в ефірі телеканалу АТР. За його словами, територію, де була резиденція другої особи у Кримському ханстві, окупанти передали під приватну забудову. Але минулого року змінили призначення землі на будівництво комерційних приміщень. Ще у 2013 році до окупації сімферопольська влада збиралася звести на
цьому місці ковзанку. Утім, після обурення кримсько-татарської громадськості та членів Меджлісу таке рішення скасували. Теперішній власник землі Орес Чаярлієв каже, що заволодів землею ще у 2013 році. За словами Едема Дудакова, це брехня, бо землю виділили заднім числом. А каплицю, каже, на цій території побудували для прикриття комерційного будівництва, і православна церква не давала дозволу на зведення каплиці. Тут произошел тот же дерибан земли, который происходил в 2014 году. До конца 2014 года власти находились на своих местах, и они задним числом вот таким образом очень много участков продали. Почему не решается этот вопрос, когда власти, если захотели очистить, например, тот же центральный рынок, за один день все снесли, даже трехэтажное здание, по которому было решение суда приостановить его снос, однако они его взяли и снесли. С другой стороны, церковь, мы понимаем, что это прикрытие вообще вот этого бизнес-проекта на самом деле. За этим человеком, насколько мне известно, я не могу точно утверждать, но мне говорят, что стоит Ольга Кавитиди. Это сенатор, так сказать, адепт русского мира. И вот она стоит вот за этим человеком. Возможно, я ошибаюсь, я не могу сейчас точно утверждать, но такие слухи идут. Во всяком случае, она активно защищает этого человека. У 2017 році, коли почалося будівництво, кримсько-татарська громадськість занепокоїлася. У листопаді того ж року провели поверхневі археологічні розкопки. У результаті знайшли керамічний посуд, люльки для куріння, монети часів Кримського ханства і, найголовніше, фундамент та стіни сараї або ж мечеті Менглі-Герая, яка була поруч. Всі знали, що це місце, де розташувався палац Калга Султана, тому тут немає жодних будівель. Усі знали його значущість. Тут ми бачимо спеціально оброблені плити, підлогу та фундамент, залишки стіни. Так, добре видно. Ця фотографія була зроблена на цій ділянці, а зараз нам кажуть, що там немає нічого історичного та культурного. Тоді що це? Це може бути мечеть Менглі-Герая або фундамент і стіни самого палацу. 48 ханів, 32 свого часу, як стали ханами, виконували роль Калга Султана. До складу палацу входила мечеть, побудована Менглі-Гераєм. Це був цілий комплекс. І що до нього входило, ми до кінця не знаємо досі. Якщо тут проведуть розкопки, тоді ми знатимемо. Нинішній власник землі каже, що археологи, які працювали на його замовлення, жодних цінностей не знайшли. В 2019 году заключил договор с Раном Вадим Владиславович Майков. Заказали лист, открытый лист в Москве. И в 2019 году мы раскопки ввели здесь. Ничего не найдено. Что это? Да это засунутое в одно место. Все, что Седалиев 2 монеты туда кинул, это не означает, что да, подкинули. Я постараюсь вас посадить на электрический стол. За словами Едема Дудакова, ці будівлі необхідно знести та провести незалежне археологічне дослідження. На його думку, на основі гравюр, які малювали мандрівники, на цьому місці треба відтворити будівлю Калга Султана та відкрити музей. Надо исходить из того, что пока мы не снесем это здание, там вот то, что мы хотим, мы никогда больше не построим. Поэтому это место, конечно, очень сильно напрашивается под музей. Музей под открытым небом, где можно было бы сделать определенные навесы из оргстекла и показать вот эту жизнь древнего города, который фактически был, я думаю, намеренно уничтожен в начале 19 века уже после аннексии Крыма. З 48 кримських ханів 32 починали з посади Калга Султана. Резиденція була побудована наприкінці 15-го сторіччя. А наприкінці 18-го, у часи першої анексії Криму Росією, будівлю зруйнували. У 19-му сторіччі на руїнах резиденції побудували броварню. За століття зруйнували і її. І відтоді там був пустир. Утім, місцеві жителі знали, що тут була резиденція Калга Султана. Окупанти Криму заявили про нібито небувалий попит в Україні на продукти з окупованого півострова. Щоправда, у якості експорту до України порахували лише окуповані Росією українські території Донеччини та Луганщини. За підрахунками окупаційного міністра сільського господарства Криму Андрія Рашкіна, на ОРДЛО припадає більше половини кримського експорту на суму близько $7,5 мільйонів. Другим споживачем, за даними Рашкіна, є Китай. З ним на
наторгували на 4 мільйони доларів. Меншим попитом продукція з окупованого Криму користується у Киргизстані, Казахстані, Білорусі, Вірменії, окупованій Абхазії, Туреччині, Таджикистані, Ізраїлі та Сербії. Знову ж таки, за даними окупаційного міністра. За його підрахунками, з початку цього року обсяг експорту сільгосппродукції становив трохи більше 14 мільйонів доларів з запланованих 12. Здебільшого це м'ясо птиці, вино та міцний алкоголь. Керівник окупаційного аграрного відомства стверджує, що загалом кримська сільгоспродукція постачається до 11 країн світу. Прем'єр Польщі звинуватив Росію у ситуації, яка склалася з мігрантами з Близького Сходу на кордоні з Білоруссю. Там у наметах зібрались близько 4 тисяч людей. Вони вже намагалися прорвати кордон з Польщею, аби потрапити до ЄС, бажано до Німеччини. Ми йдемо не до Польщі, ми йдемо до Німеччини. Ми хочемо до Німеччини, не до Польщі. Поляки стягнули на кордон тисячі армійців, поліцейських та прикордонників. Україні навіть скликають війська територіальної оборони на допомогу. Їх закликали ближчим часом бути готовими вирушити на допомогу через очікувану провокацію білоруського режиму. За словами прем'єра Польщі Матеуша Моравецького, у Білорусі перебувають ще 12 тисяч мігрантів, і вони можуть ближчим часом дістатися кордону. За його словами, це провокація, яку організувала Росія. Неоімперська політика Росії прогресує. Ми це дуже чітко бачимо. Вона йде за певним сценарієм і розподілена в часі. І це той крок, що зробив Лукашенко. Він виконавець. Його керівник перебуває в Москві. У Євросоюзі звинувачують самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка. Там назвали ситуацію гібридною війною і пообіцяли, що не залишать Польщу сам на сам із цією кризою. Ми відкрили дискусію щодо фінансування фізичної прикордонної інфраструктури. Це питання має бути вирішено швидко, бо кордони Польщі та Балтії є кордонами ЄС. Один за всіх та всі за одного. Чому ми вважаємо, що санкції кусаються? Тому що режим Лукашенка починає поводитися як гангстерський режим. Санкції завдають їм болю, і вони не знають, що робити, та намагаються підірвати Європейський Союз запуском гібридної атаки проти однієї з країн-членів ЄС. Так, ми вважаємо, що санкції працюють, і ще більше санкцій вже на підході. А тим часом Литва вперше у своїй історії запровадила на своєму кордоні з Білоруссю режим надзвичайного стану. Він триватиме місяць. У цей період буде обмежено рух транспортних засобів та заборонено в'їзд усім, крім громадян Литви. У Польщі заявили, що не виключають сценарію повного закриття кордону з Білоруссю через ситуацію з мігрантами. Про це заявив речник польського уряду Пьотр Мюллер. В подальших сценаріях такий варіант береться до уваги. Ми надіслали владі Білорусі інформацію про те, що така загроза існує, якщо влада Білорусі не припинить свою поведінку. Речник уряду оголосив, що польська влада вимагатиме санкції проти авіакомпаній, які перевозять мігрантів до Білорусі, у тому числі вимагатиме заборони польотів у межах ЄС. Тим часом канцлерка Німеччини Ангела Меркель подзвонила Путіну та попросила російського президента використати свій вплив на Мінськ. Канцлерка Меркель подзвонила сьогодні президенту Путіну щодо ситуації на білорусько-польському кордоні. Вона підкреслила, що інструменталізація мігрантів білоруським режимом є нелюдською та неприйнятною, і попросила президента Путіна вплинути на це. У Німеччині є ті, хто хоче залучити і Україну до вирішення проблеми біженців на кордоні з Білоруссю. Експерти з зовнішньополітичних питань фракції Соціал-демократичної партії у німецькому Бундестазі Нільс Шмідт запропонував відкрити контрольований шлях для мігрантів до Польщі, а потім їх необхідно доставити у третю країну за межами ЄС, де вони мають пройти через процедури отримання притулку. На ініціативу німецьких соціал-демократів тимчасово розмістити біженців з Білорусі в Україні відповів секретар РНБО Олексій Данілов. Він запропонував німецьким політикам забрати собі додому по 2 біженці або розмістити їх у Бундестазі. У нас є пропозиція соціал-демократів Німеччини взяти собі додому, скажімо так, по 2, по 3, по 5, скажімо так, до себе. От, якщо мало місця в Бундестагі, у них там є кабінети, хай вони беруть їх до себе і хай вони там знаходяться. Чого це, з якого переляку ми маємо їх брати до себе, якщо німці про них мають піклуватися? Якщо таке було питання. Дуже дивно, коли німці починають, скажімо так, нам розповідати, що нам з цього приводу робити. Така пропозиція, до речі, прозвучала, і я не жартую, що саме соціал-демократам.
Нових хворих менше, ніж тиждень тому, померлих більше. В Україні за минулу добу зафіксували понад 23 тисячі випадків коронавірусу. 816 людей померли від цієї хвороби. Понад 5,5 тисяч людей госпіталізували з COVID-19 чи підозрою на нього. 16 тисяч 277 людей одужали. Найбільше хворих виявили на Дніпропетровщині, Харківщині, Полтавщині, Одещині та у Києві. У столиці рекорд за кількістю померлих від цієї хвороби. Мені щодня телефонують десятки людей. Одні просять допомогти госпіталізувати своїх близьких, інші – поховати. У нас черги в ритуальну службу за довідками про смерть і черги в крематорії. У нас черги в швидких приймальних відділеннях лікарень. Хтось не вірить у це і говорить усілякі дурниці, то підіть, будь ласка, подивіться, поговоріть, будь ласка, з лікарями та родичами хворих. Аби зберегти своє життя, міністр охорони здоров'я закликав не відкладати вакцинацію, бо вона в 11 разів зменшує ризик смертності від дельта-штаму COVID-19. Це результати дослідження Американського центру з контролю та профілактики хвороб. Ряд європейських країн вже підтверджують це дослідження на практиці. Наприклад, Велика Британія, Німеччина, Бельгія із більш ніж 65 повністю вакцинованого населення зараз демонструють у 8-14 разів меншу летальність, ніж під час весняної хвилі, яка була в цих країнах. Сьогодні в Україні також 91-92% пацієнтів в лікарнях невакциновані особи. Якби в Україні був рівень вакцинації хоча б на середньоєвропейському, ми б мали на третину менше смертей щодня. Та навіть попри це, в Україні вакцинація врятувала вже 6 тисяч життів. Міністр закликав тих, хто отримав першу дозу щеплення проти COVID-19, не відтерміновувати другу. Ті, хто пропустив дату введення другої дози, отримайте її якнайшвидше. Дозвольте вакцині працювати на ваше здоров'я. Рекомендований інтервал, який бажано зробити друге щеплення, становить для вакцини CoronaVac 14-28 днів, Pfizer 21-28 днів, Moderna 28 днів, AstraZeneca 4-12 тижнів. Зараз, за даними МОЗ, в Україні наявні 10 мільйонів 300 тисяч доз різних вакцин. Зокрема, майже 3 мільйони доз вакцини Moderna, 800 тисяч доз вакцини AstraZeneca, 4,5 мільйони доз CoronaVac і 2 мільйони доз Comirnaty від Pfizer. В окупованому Криму та Севастополі окупанти знову зафіксували нові рекорди захворювань на COVID-19. Минулої доби вже 1162 нових випадки. 33 людини на окупованому півострові не змогли подолати хворобу та пішли з життя. На тлі рекордного росту захворюваності окупаційна влада скасувала ПЛР-тести та QR-коди для туристів. Заселятися до готелів окупованого півострова можна без пред'явлення цих документів. Тим часом в окупованому Севастополі залишилося 12% вільних місць у лікарнях, а це лише 163 ліжка. У Криму місця у лікарнях заповнені на 90%.